Справжній дух війни вдалося відчути підрозділам гірсько-піхотного батальйону та представникам армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Задля вдосконалення бойової готовності і підвищення практичних навичок закарпатських солдатів у ході ведення бойових дій на Ужгородському полігоні пройшли тактичні навчання. Чи вдалося юнакам захистити свою вітчизну, знають мої колеги. Більше сотні солдат днями зустрілись у поєдинку за батьківщину на Ужгородському полігоні. В рамках дослідницько-експериментального навчання «Перспективи-2012» пройшли тактичні навчання ведення бойових дій. Що стосується підготовки, то потрачено, в принципі, було десь біля 3 місяців на підготовку особового складу відповідно до програми бойової підготовки. Це має на увазі одиночна підготовка, підготовка в складі відділень, потім взводів, ну, відповідно, завершальний етап. Ви сьогодні бачили підготовку в складі підрозділу. Намети, хлопці з автоматами в камуфляжній формі, танки, літаки, гучні постріли, крики. Справжня атмосфера воєнних часів панувала на полігоні. Імітацію бойових дій зробили задля удосконалення готовності солдатів. Згідно умов нашого навчання, диверсійні розвідувальні групи противника діють на нашій території, також незаконні збройні формування. За мету вони мають дестабілізацію суспільно-політичної обстановки в нашій країні, напад на важливі об'єкти, інфраструктуру. По тривозі солдати здійснили 60-кілометровий марш у район зосередження в складних гірських умовах. Уперше до навчань було залучено 70 резервістів. Зараз проводили підйом моєго взводу для заняття висоти, зліва від вас. З помощью вот этой веревки и вот этих вот горных принадлежностей. Это лучше, чем сидеть в казарме. Это полевые условия, максимум приближенные к боевым. Ну, ощущения, конечно, впечатляют. Получил возможность поучаствовать в учебних действиях. До проведення навчань залучили гірсько-піхотну роту, мінометну батарею, гранатометне, зенітно-ракетне, розвідувальне та інше відділення та техніку. Бойові машини піхоти не припиняли рух полігону впродовж всього навчання. Почуття дуже добре, тому що випала така нагода відіграти ці навчання без втрат. Цілі досягнути. У рамках навчань пройшли пошуки таборів незаконно озброєних формувань. Пошуки тривали близько 20 хвилин. Опісля ворожі табори було ліквідовано. Загалом солдати впоралися з поставленим завданням без травм та ушкоджень.